це центральна вулиця Посад Покровського. Як і врешті села, тут геть усе зруйноване. За новеньким парканом понівечені будинки і двори. Вон там 6 прильотів на городі було. Микола Павлович каже, все, що довгі роки наживали з дружиною, втратили. Поки мешкають у модульному будиночку. Прибудували кімнатку для літньої кухні. З усіх благ цивілізації лише світло. 37 градусів в домі буває температура. Вон вентилятор включаємо. Микола Павлович підрахував, відновлення оселі вартувало б йому більше 30 тисяч доларів. Таких грошей пенсіонери не мають. І це проблема для всіх жителів Посад Покровського. При цьому село зруйновано майже повністю, тому відбудовуватиме його держава. Концепція головна полягає в тому, щоб відбудувати село не просто в тому вигляді, в якому воно було, а буде удосконалено і соціальна інфраструктура, буде об'єднаний дитячий садочок, буде об'єднана школа, і це буде єдиний громадський центр, буде центр безпеки, де буде об'єднано і пункт швидкої допомоги, і пожежна станція, і поліцейська станція. Відновлення буде комплексним і розраховане до 25-го року. Почали з відбудови 5 будинків на центральній вулиці. На 5 ділянках вже прибрали руїни та розрівняли поверхні. Будівельники працюють над фундаментом. Ускладнюється сюди логістика. Не кожен погодиться тут працювати. Тут досі розміновують, постійні вибухи. Війна ж недалека, тут 5 кілометрів. Складності логістики і знайти тих, хто буде тут працювати. Будинки мають бути стандартні – 70 чи 90 квадратів. Проєкти заздалегідь узгоджують з власниками. Інна сподівається, що їхню оселю зможуть відновити найближчим часом, бо поки з чоловіком живуть родичів. Ми згодились на 90 квадратів, тобто різниця невелика, але зробили проєкт будинку, тобто зробити, як було, що всі кімнати в тому ж порядку, як вони були, пристройки, тобто там гараж може бути. Загалом до кінця року в Посад Покровському мають звести 75 нових будинків та 45 відремонтувати. Найбільше люди чекають на відновлення мережі воду та газопостачання. На даний час виконуються підготовчі роботи щодо реалізації даного проєкту. Виконуються інженерні вишукування даного села. Це геологія, геодезія, заключені договори на проєктні роботи на відновлення комунікацій. На допомогу дуже чекають всі мешканці села, але поки у відновленні не всі можуть взяти участь. Дуже великі проблеми у людей з документами, відсутні документи, а на даний час потрібно зробити кадастровий номер на земельну ділянку. Люди виготовляють, це затримує процес відновлення. Проєкт комплексної відбудови села експериментальний. Поки що агентство працює з 5 населеними пунктами в різних областях. Далі цей досвід можуть поширити на всю країну. Марина Михайловська, Ніна Коломієць, Олексій Фікс. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон «Єдині новини».